саме головне – здоров'я, щастя, ну, любові, любові такої непростої, а шаленої. Що ще? Головне – вірних друзів, коханих чоловіків. Та саме головне – це здоров'я. Це все, що потрібно мати, і, ну, любові, само собою. Та всіх дівчинок з святом, 8 березня. Желаю щастя, здоров'я. І щоб у них були гроші достатньо, щоб могли нормально жити. Щастя, здоров'я. І вам теж. Всім рівнянкам, терпіння, любові. Ну, все найкраще. Залишались завжди гарними, щасливими, здоровими. Ну, щастя, саме головне. Здоров'я, ну і багато кохання. Ну, взагалі, свято 8 березня в нашій сім'ї як таке не святкують. Скоріше, це можна сказати, що в нашій сім'ї святкують свято весни. Ну, але загалом, оскільки жінки його відзначають, чоловіки допомагають відзначати, то бажаю всіх жінкам в першу чергу розквітання, щоб вони завжди були усміхнені, веселі, навколо них завжди були хороші люди, які прикрашали їхнє щоденне життя. Щастя, в першу чергу, здоров'я. І любі. Взагалі, саме хочу побажати це бути завжди такими красивими, бо наші рівнянки, вони завжди чарівні і самі кращі. Тобто залишайтеся такі, як ви є. Ми вас любимо.